Яка загальна площа території вашого інституту, де ми знаходимося? От було 11,6 гектара, а лишилося 1,4 гектара. От дві ділянки. Це от станом на який? На сьогоднішній день, це ще було воно віддано, були внесені зміни, виходить. Якщо подивитися тут, були внесені зміни в 2002 році і в 2004 році. От в 2002 році віддали 10 соток, і в 2004 році віддали 12 соток цих державних земель. Скажіть, будь ласка, а яким чином відбувалась передача, чи як це взагалі було? Хто став ініціатором передачі? Треба сказати, що коли я прийшов працювати директором, мені був підписаний контракт в серпні 2012 року, то відповідно я провів аудит, тобто що числиться, що є, наняв зовнішній аудит, вони провели ревізію. Ми виявили, що нема акта на землю. От. Я відповідно звернувся до бувшого директора Леоніда Івановича Бондарчука, кажу, що прошу дати мені, так як директору, акт на землю даного підприємства. От. Він певний час затягував, а потім відповідно дав. І тоді я побачив, що виходить, в нас територія була 11 гектарів і точно, значить, 11 гектарів і 68 сотих, 11,68 гектара. І коли я вже взяв акт із змінами, це який державний акт на землю, то я побачив, що на території нашого інституту є дві приватні ділянки. І ці приватні ділянки були вилучені. Одна була вилучена у 2002 році, 14 березня 2002 року. Це було вилучено 10 соток. І рішенням Київської міської ради. І 29 квітня, через два роки, 2004 року, було вилучено ще 12 сотих, 0,12 га, теж рішенням Київської міської влади. І тоді я попросив Леоніда Івановича, чи є в нього акти на землю. От, і він ясно, що дав мені, є державні акти на право власності на земельні ділянки. От. Але треба сказати, що на цій землі стоїть дві споруди інститутські. От, тобто це були приміщення інституту. І яким чином Леонід Іванович їх привласнив, я просив дати документи, чи є, на основі яких документів було, на яких рішень було забрано ці дві споруди. Він нічого не може сказати, сказав, що в мене є документи, які не показує. Крім того, треба сказати, що якраз ми виявили, що коли я приймав інститут, то на будівлі не було ніяких документів, навіть даних БТІ. Через це я по-новому заказав документи БТІ, і на ці споруди, які зараз є, ми в листопаді місяці 2012 року виготовили документи БТІ. Дякуючи цьому ми можемо проводити експлуатацію установи, тому що показані об'єкти, показана їх площа, і відповідно, що ми маємо право власності на ці об'єкти. На ті ж два об'єкти у нас немає ніяких документів і не ясно, які документи є у бувшого директора. Скажіть, будь ласка, а що це за споруди, що там відбувалося і які він собі привласнив? Це два корпуси. Один корпус – це під будинок, де він проживає. Він і проживав тут на території. Весь час? Наскільки мені сказали, більший період часу він один корпус зробив собі під хату, під житло, а другий корпус під гараж і підсобні приміщення. От. Це ясно, що ці приміщення – це були все інститутські приміщення. Ви зверталися до керівництва академії, нинішнього керівництва, з приводу незаконного відторгнення будівель і землі
території вашого інституту? Ну, ми казали, що є така ситуація. От, вони якось активно не реагували. Да, наприклад, я звертався до академіка Бащенка Михайла Івановича, да, що в мене така ситуація. От, однак, якоїсь я, як кажуть, підтримки чи сприяння не побачив. Ну, через це більше поки що я нікуди не звертався. Тобто, діло в тому, що викликає сумнів, тому що ці площі, вони не виведені за території інституту. І зараз є проблеми у функціонуванні. Тобто, треба, щоб проїжджали люди, треба, щоб проходили машини, а територія інституту закрита зона. Да? От, відповідно, я даю наказом, щоб святкові чи там вихідні дні транспорт приїжджав, от, родичі приїжджали і так далі. Тобто, ну, якби воно було окремо виведено, значить, повинна бути окрема дорога, повинна бути закрита територія. Та, да, от, а то виходить, що на основі державної власності виникла приватна власність. І ця приватна власність якби користується і державною власністю. Да? От. Скажіть, будь ласка, ви з Бондарчуком намагалися вияснити от цю ситуацію? Тобто, ви вимагали від нього пояснень? Ну, я його просив дати документи. Та от документи на землю він не дав, на споруди ніяких документів не дав. Сказав, у мене є всі документи, хто буде цікавитись, тому я дам документи, а тобі я просто не дам документів. Да? От, значить, не, як кажуть, не йди в моє приватне моє життя, значить, в мене все в порядку там. Якщо до мене звернуться, то я покажу. Добре, якщо ви зверталися в академію, а чому ви не звернулися в правоохоронні органи? Ну, я думаю, що це вже буде наступний етап, якщо потрібно буде звернутися до правоохоронних органів, щоб вияснити правомірність, да, як кажуть, отримання і землі, і будівлі інституту. Він говорить тим, що в нього було десь там записано в контракті, що йому академія якби зобов'язана була, і що вона йому якби замість квартири виділила от ці будівлі. Та? Но до кінця ясно, що це питання не вивчене, і до кінця це питання, як кажуть, ми його ще не розібралися. Тобто в контракті було записано, що кусок землі інституту відрізати і надати житло? І я хочу сказати, що я не бачив контракт, це він мені не показував контракт. Просто зі слів він так казав, що в контракті в ньому було домовлено, що йому дадуть житло на території інституту. Да? Ну, наскільки це правдиво і наскільки я не бачив, не можу сказати. Може, за якісь особливі заслуги директору, да, виділили, дали, а інші, може, не заслуговують. От. Ну, але я думаю, що в нас всі однакові, да, і в перспективі, як кажуть, і співробітники теж повинні були щось отримати. Так? От. Але, на жаль, ніхто нічого не отримав. Ось є наш державний акт на право постійного користування землею. От. І відповідно є він виданий 29 травня 1998 року. І тут вказано, що цей державний акт на 11 гектарів, 11 гектарів і 68,93 сотки. І коли ми подивимося тут, ми побачимо, що тут з'явилися дві приватні ділянки на території інституту. Ось вся територія інституту. І показано, що тут є виправлення. Коли було 11,68,93, то на сьогоднішній день 11,48,44. Зміни у користуванні. Перша зміна була 14 березня 2002 року, вилучено 10 соток. І через два роки, 29 квітня 2004 року, вилучено ще 0,12 га. Таким чином, на державній території, отрималася приватна територія, в кінці заїзд звідси, потрібно через всю територію добиратися. От. І ясно, що є проблеми і незручності в роботі інституту. Державний акт направлений на земельну ділянку. Ось вона показана 12 сотих, от 0,12 га. І рядом є ось план на 10 сотих, на 10 сотих, на 0,1 гектара. І показано
якби, де ці ділянки. Да? От на нашій карті вказано ці дві діляночки. Це територія Феофанії.